Мене звуть Олександр Дзюба, я CEO компанії PlayTastics. Ми займаємося проведенням плейтестів, тестуємо ігри, сприйняття ігор на реальних шахсях. Це не панель, це завжди різні люди, завжди на місці. Ми не запрошуємо тих людей. Власне, показуємо ігри і цікавимось, що зрозуміло, що ні, що ангажує, що відштовхує, що драйве, що заважає, ну і так далі. І, власне, робимо аналіз того, як покращити гру, щоб вона розвивалася, про неї хотілося говорити, щоб гравці самі хотіли про неї розповідати друзям, і, власне, трафік був органічним. І, звичайно, все закінчувалося гарно, доброю монетизацією, з якою ми теж працюємо. Завдання ігор – це генерація фарму. Єдине завдання ігор в очах кінцевого користувача – це отримати фан, отримати задоволення, отримати радість від користування вашою грою. Якщо гра генерує фан, це є добра гра. Якщо гра не генерує фан, це є погана гра. Все інше – це складові поняття фану. Власне, давайте почнемо з трохи з проблематики, чому взагалі це важливо. Трохи цифр. Цифри, які стосуються ринку геймдеву загалом, ви завжди можете пошукати уточнені значення цих цифр на сайті. Є така компанія AIDAR, тут є розгорнута назва. Вони кажуть про те, вони займаються аналізом бігдата. Бігдата у сфері геймдеву. За показниками світовими, лише 4% ігор долають позначку 0. Тобто 96% ігрових проєктів є збитковими. І друга цифра, 60% бюджету кожної гри в середньому витрачається на переробки того, що вже було зроблено неправильно. Тобто більше половини грошей, більше половини часу витрачається на виправлення помилок. Ну, власне, якщо ці дві цифри скласти, ось приблизно так виглядатиме картина ефективних грошових вкладень у геймдев проєкт. Не дуже радісно. І підкреслю ще раз, це стосується не лише України, не лише СНД або Європи, це по світі в цілому. Тобто картина доволі невтішна. Ну, власне, єдина причина, через яку ігри провалюються, вони не виконують свої завдання, вони не генерують. Генерують фан. Іншими словами, ігри не такі, якими їх хоче гравець. Вони такі, якими їх бачить розробник. Що треба знати для того, щоб зробити добру гру? Власне, відповіді на кілька ключових питань «як». Як створити фан у грі, як вибрати, як гравці вибирають гру у своєму жанрі, як сприймають власне цю мою гру, як вони будують стратегію виграшу і взагалі будують вони її чи грають хаотично, спонтанно, як вони опишуть гру другу трьома п'ятьма словами. Це все є дуже важливо для аналізу. От, насправді таких питань набагато більше, їх можна розгортати нескінченно. Але питання, які нам допомагають створити добру гру, це питання «як?», про гравця «як?», як саме гравець сприймає гру. Зазвичай ми знаємо трохи інше. Зазвичай ми знаємо скільки. А ми використовуємо метрики з ціллю отримати дані про якість нашої гри. Зараз тут такий важливий момент, я в жодному разі не закликаю вас припинити використання метрик, але в них геть інше завдання. Вони надзвичайно корисні, але в них геть інше завдання. Метрики відповідають на питання «скільки?». І лише на це питання. Скільки спробувало на рівні? Яке значення мають АРБУ? Який ретеншн сьомого дня і так далі, і так далі. Цих, про це, власне, попередній доповідач дуже докладно і дуже добре розповідав. Дякую за це. Важливо розуміти, що як і скільки – це кардинально різні питання. Наразі з цим я стикаюся в роботі. Девелопери дуже часто кажуть, що в нас є метрики, і, власне, тому ми розуміємо, що в грі треба покращувати.
Я страшенно перепрошую, але ні. Метрики лише кажуть, скільки тих чи інших подій, які ви передбачили, відбувається у вашій грі. А чому вони відбуваються? І як саме це відбувається? Метрики не розповідають. Це вже ваші припущення, чому так відбувається. І це лише припущення, які потребують перевірки. Власне, відповідь доволі проста. Якщо ми хочемо знати думку людини, треба в неї спитати. Якщо ми хочемо знати думку гравця, треба його спитати про думку, про нашу гру. Кілька компаній, які роблять це постійно, регулярно, деякі з них про це охоче розповідають, деякі не дуже розповідають, але про всіх можна побачити в інтернеті. Що вони це роблять? Є статті, вони не з дуже високим рейтингом, але якщо правильно задати ключові слова, по кожній з цих компаній можна знайти багато цікавого. І Microsoft, і Sony Entertainment, і Blizzard, і Wargaming, вони всі роблять це як інтегральну частину розробки. Тобто, іншими словами, вони взагалі нічого не роблять, не тестуючи на користувачах. Лише через тести. Зробили ітерацію, тест, поїхали далі. Зробили ітерацію, тест, ітерацію, тест, ітерацію, тест. І тільки так. Власне, це і є причина, чому ці компанії стали великими. Вони роблять плей-тести не тому, що вони великі і немає куди витрачати гроші. Вони мають ці гроші тому, що роблять плей-тести. Іншими словами, плей-тест – це замір оцінок цільової аудиторії, це формалізація досвіду гравця. Одна з речей, про які я часто чую, от ми доробимо гру, тоді до кінця ми все зробимо так, як ми запланували, ми зробимо гарненько, і тоді вже покажемо. Тому що поки ми не доробили, що ж нам показувати, у нас там майже нічого немає, ще графіка не фінальна, звук якийсь там затички, моделі погані, текстури лізуть і взагалі краще. Що ж там показувати? Кілька відповідей на це питання. Що навіть на етапі прототипу, не кажучи вже про альфу і бету, про більш пізні стадії, є ключові речі, які можна протестувати і дослідити в грі. Власне, на момент, коли у вас є прототип, ви вже прийняли ключові рішення, фундаментальні, на яких буде будуватися весь наступний проєкт. І ці рішення абсолютно або майже не будуть змінені до випуску гри. Власне, їх і можна досліджувати в цей момент. Це ідея гри, це основна механіка, це ігрові цілі, це модель взаємодії, модель управління, сетінг. Емоції, які має викликати гра, теж нетривіальний приклад. Гра може викликати сміх, може лякати, може інтригувати. Що ви задумали, які емоції має бути у гравця? Власне, фан – це емоції, і гра – це генератор емоцій. Які ви емоції туди закладали? Манера взаємодії, наскільки регулярно, інтенсивно, екстенсивно. Це все вже є у прототипі. І дуже добре було б це дослідити, оскільки якщо на неправильному фундаменті буде збудований будинок, все одно доведеться перебудовувати. Але вже, як ви бачили, 60% потратити на перебудову не дуже добре. Власне, як ми це робимо? Яким чином ми робимо ту магію, що залазимо в голову до гравців і дізнаємося їх думку про ігри, навіть які є лише прототипом? Перший інструмент, який ми використовуємо завжди, який є в кожному проєкті, це інструмент, який вирішує більше 80% задач, це анкетування. Правильно підготоване. Анкетування – нетривіальний метод дослідження. Наша анкета, правильна анкета, виглядає трохи нуднувато на перший погляд. Вона містить біля 50-60 питань. Ці питання дуже формалізовані, тобто вони мають набір відповідей допустимих, або шкали, або якісь пресети, з яких треба лише вибрати правильний свій варіант. Звичайно, в них є теж відкриті питання, але їх дуже мало, 5-7 на анкету, не більше. Про це можна дуже довго говорити, анкетку нібито не складно накидати, тільки відкритих питань записали, ну і чекаємо, що на них всі дадуть відповідь, ми зможемо проаналізувати все, дізнатися. Ні. Відкриті питання працюють дуже погано, їх складно співставляти між собою, юзери розповідають про різне, ці дані неможливо звести в єдиний масив.
вони розповідають іноді дуже скомкано. Люди не дуже люблять писати, розписувати. Є окремі індивіди, які на відкриті питання пишуть там цілі твори, але зазвичай це максимум 3-5 слів, з яких важко зрозуміти, що ж саме це було, якою ця гра була для гравця. Ну, тому, власне, є сенс потратити час на етапі підготовки анкети, добре її формалізувати для швидкого простого аналізу, аніж витрачати час, все одно доведеться десь витратити час, аніж витрачати час на аналіз відкритих питань. При тому, що часу на аналіз відкритих питань витрачається в рази більше. Добре. Не включене спостереження. Ще один метод, який ми використовуємо, коли власне, гравці приходять до нас в таке собі нейтральне тестове приміщення. Нейтральне, тому що там немає ні реклами, ні якихось зовнішніх подразників, білі знака кремові стіни, чорні корпуси комп'ютерів, власне, нейтрального кольору стіл і так далі. Ніщо не має створювати емоцій, окрім самої гри в цьому приміщенні. Невключене спостереження – це коли спеціально навчена людина спостерігає за манерою взаємодії з грою гравців. Зазвичай один спостерігач веде до 3 гравців і занотовує. Занотовує зовнішні прояви реакцій. Положення тіла, інтенсивні взаємодії, людина включена в гру або їй відверто сумно, можливо, коментарі в голос, поведінку під час виграшу, програшу, ну і так далі, ключові моменти для аналізу гри. І відмічає час, в який це сталося. І ще один метод, який ми використовуємо, інтерв'ювання, коли поруч з кожним гравцем розташований інтерв'юєр, який по ходу гри задає питання. Задає він питання, коли виникає ситуація, необхідна для вивчення. Наприклад, людина програє, і в цей час інтерв'юєр питає: «Добре, а що у тебе зараз в грі відбувається?» «Не знаю, схоже, я програв». «Ага. А що сталося, як ти програв?» «Ну, я не розумію, щось прилетіло за екраном, мене вбило, я не зрозумів». «Добре». Занотовуємо, гравець не розуміє, що його вбиває і як він може вигравати, як він може досягати ігрових цілей. Це є важливо. Ну і, власне, питання ставляться абсолютно нейтрально, жодних підказок, жодних наводок. Думки в голос. Крута методика, про яку часто питаються, можна зробити так, щоб людина грала і паралельно розповідала свої емоції. Можна. Це називається думки в голос. Ця методика має великий плюс. Вона дає величезний потік даних, як правило, під аудіо-відеофіксацію, величезний потік даних. Безпосередньо під час виникнення, які емоції людина переживає, які рішення, чому приймає в грі, чому вона робить так, а не інакше, як вона реагує на ці чи інші події в грі. І є величезний мінус. Мінус полягає в тому, що ніхто з нас не робить такого в реальному житті. Ми не коментуємо, коли граємо. Якщо хтось спробував так робити під час гри, Чудово. І як вам це? Це легко дається? Я завжди думаю. Легко? Можна посміятися. Тяжко мовчати. Тяжко мовчати. Добре. Спробуйте покликати когось не з геймдеву і попросити зробити те саме. Насправді це є доволі велике навантаження на людину і це доволі складно. Через те, що це доволі складно ефективно грати, бути в тому самому стані, що ти зазвичай коли мовчиш, і ще змістовно коментувати, як правило, змінюється і манера гри, і коментарі, і сприйняття. Тобто цей метод такого коврового бомбометання дуже добре підходить для пошуку проблеми, якщо ви не знаєте, де саме вона знаходиться, і дуже погано підходить для оцінок гри, тому що сприйняття дуже змінюється. Ну, принаймні, в непідготованої людини. Жінки з цим справляються набагато краще, до речі. Ранжування. Ще одна методика, яка виглядає наступним чином. Якщо нам треба вибрати з кількох варіантів найкращий і зрозуміти, чому він є найкращим, що від нього треба взяти в продакшн, що, можливо, з іншого варіанту треба долучити. Це картки, на яких розташовуються варіанти, наприклад, зовнішнього вигляду головного героя,
І ми просимо гравця, проранжуй, будь ласка, ці картки, ці варіанти зовнішнього вигляду, наприклад, за ознакою мужності. Від найбільш мужного варіанту героя до найменш мужного. А зараз за добротою, а зараз за асоціацією з собою, ну і так далі. Власне, людина за певною ознакою ранжує ці картки, і ми таким чином отримуємо семантичний портрет, наприклад, головного героя. І розуміємо, окей, ми хотіли його зробити дуже мужнім, а він такий собі на трієчку. Але зате майже там, 100% гравців асоціюють себе з ним. Це є доброю ознакою для головного героя, так має бути. Якщо ми хочемо його зробити трохи мужнішим, беремо наймужніший варіант, дивимося, чому він став мужнім. Ну, можливо, певні риси переносимо. Найулюбленіший метод аналізу, метод збору даних – це відеореєстрація. Зазвичай ми зводимо разом три відеопотоки. Поток з екрану ігрового, обличчя респондента і, власне, руки, контрол. Зводимо в єдиному фреймі і записуємо під час гри. Що це нам дає? Ну, по-перше, абсолютно точно видно, як людина діяла у грі, що саме вона намагалася тисяти, що вона намагалася робити, як вона намагалася вигравати. Видно кожну дію. Друге, найголовніше, ми бачимо виникнення емоцій. Емоцій позитивних і негативних. Глибше аналізувати доволі складно. Цим займаються спеціально підготовлені люди, яких взагалі в світі доволі мало. Але розрізнити позитивно-негативну емоцію доволі просто. І оскільки гра має генерувати позитивні емоції, щоб не сталося програш, там якийсь треш, все одно мають бути позитивні емоції. Якщо була негативна емоція, це є погана механіка, її треба виключати або переробляти. Ну і бачимо контрол, як людина тримає мобільний девайс, якщо це мобільний девайс, як вона розташовує руки на клавіатурі, яким варіантом дії вона користується, вона керує своїм героєм стрілочками чи вас. І чому вона це робить. Можливо, не спрацював туторіал і якийсь шорткат, який ми зробили більш зручним, не сприйняли або не хочуть користуватися. Це все теж видно на відео. І, власне, відео піддається перегляду. Всі відеозаписи переглядаються спеціально навченими людьми. Вони описують їх у форматі таблиці, відмітка часу, події, відмітка часу, події. Тому що в проєкті, як правило, бере участь 25-30 гравців, приблизно 40-60, іноді 90 хвилин ігрова сесія. Ну так, в середньому 30 годин відео передивитися в одному геймдизайнеру, це доволі складно. А потім ще з цього всього системний висновок зробити дуже складно. Надзвичайно багато інформації. Незважаючи на те, що плейтест така могутня методика, надзвичайно могутня, як будь-якої палички-горичалочки, тут є теж свої обмеження. Це не всесильна методика, неможливо все розв'язати за допомогою плейтесту. Вам будуть потрібні такі речі, як метрики, тому що кількість снідань отримати з них зазвичай набагато дешевше, аніж в плейтесту, але плейтест, в принципі, на це теж годиться, лише якщо бюджет окей. Перше обмеження – не очікувати ідей. Дуже важлива, нетривіальна штука. Гравці не мають давати вам ідеї. Більше того, вони залюбки дають ідеї, але зазвичай це абсолютний булшит. Задача генерації ідей лежить на девелопері, на геймдизайнері. Задача оцінки ідей лежить на гравці. Зазвичай розраховують на інше. Давайте спитаємо юзерів, що їм зробити, виберемо добру ідею і зробимо. Тобто нехай юзер генерує ідею, а ми її оцінимо. В жодному разі так не можна. Тривалість до 2 годин. Ну, власне, причина проста. Люди втомлюються. Коли ми їм задаємо багато питань, показуємо гру, вони грають, думають, переживають емоції, вони елементарно втомлюються. Увага починає розсіюватись, сприйняття змінюватись, аргументація впливає, і проєкт треба готувати таким чином, щоб за 2 години разом з ігровою сесією і збором даних, з опитуваннями, з інтерв'ю людина закінчила. Гравці залюбки можуть продовжувати і по півдня, але
їх сприйняття надто сильно змінюється, і дані, коли ми співставляємо отримані в перші 2 години і в другі 2 години, дуже сильно різняться. Видно, що сприйняття змінюється. Якщо треба більше даних зібрати, краще розділити на 2 проекти і покликати 2 рази, аніж вкладатись в 4 години. Ну і оцінювати лише побачене. Тобто не можна людину спитати, слухай, а було б круто, якби ми в цю гру додали там рожевого дракона. Ну, звичайно, було б круто. А якби в нас були зелені свині. Ну, теж було б круто, робіть. А оце, теж робіть, робіть. Я потім подивлюся, буде круто чи ні. На етапі, коли ви кажете, гіпотетично, було б це круто чи ні, кожна людина вмикає свій власний кінотеатр, свою уяву. І там, звичайно, все прекрасно. Ви вмикаєте свій кінотеатр, і у вас теж прекрасна картина, але інша. І коли ви зробите те, що ви планували, буде зустріч з чудом вашої цільової аудиторії, вони побачать трохи інше, ніж вони собі уявляли. Тобто, якщо ви хочете про щось дізнатися, зробіть скріншот, зробіть анімацію, зробіть будь-що, що схоже зовні на фінальний продукт, дешево, швидко, але що можна побачити, від чого можна отримати досвід, і тоді про це розпитуйте. Не питайте гіпотетично, бо це буде булшіт. Ну, і ще одне обмеження. ВСПЗ, результат ФЗ. Нетривіальна штука. Починаючи проєкт, запишіть, обговоріть з колегами і обов'язково запишіть, зафіксуйте. Які питання ви плануєте розв'язати, які рішення я планую прийняти на основі отриманих даних. От відповідь на це питання і є завданням проєкту. У нас було пару дуже швидких проєктів, які ми мали там зробити за день. Зазвичай ми проєкт робимо тиждень там, разом з аналізом, але мали там зробити за день. І ми пропускали момент в команді, коли треба було зафіксувати в CRM завдання проєкту. Зібралися, обговорили, пішли робити. Під кінець, десь не під кінець, всередині проєкту виявлялося, що ми сприймаємо це завдання, пам'ятаємо це завдання трохи по-різному. І кожен робив те, як він пам'ятає. Звичайно, нічого не зросталося, ми робили по новій до глибокої ночі. Запишіть, це дуже важливо, які рішення я планую прийняти на основі отриманих даних. Ну, власне, і ще один замінювач – це статистика, яким намагаються замінити, але який не може замінити плейтест в жодному разі. І ще один замінювач, яким намагаються заміняти на проведення плейтестів, доробили гру і пішли на софтлонч. Софтлонч ніколи не замінює плейтест. Це дуже важливий інструмент, у нього є своє завдання, він їх успішно розв'язує, але не це. Він не призначений для тих самих завдань, що і плейтест. Софтлонч – це полірування вашої математики у грі. І все. На момент софтлончу ваша гра має бути достатньо доброю, щоб взагалі вийти в стор. Але ви не хочете вийти на четвірочку, ви хочете вийти на п'ятірочку, тому робите полірончик за допомогою софтлончу. Кілька цифр. Софтлонч, ну, в цілому, гра, ігри є різні за обсягом. Якась гіпотетична середня гра, тривалість розробки 1 рік. Софтлонч триває, ну, добре, якщо 1 місяць. Ну, це мінімум. Це якщо дуже пощастило і все було гарно. Витрати на софтлонч 2-4 тисячі. Це і трафік, це і аналітика, це і доробки в білді, підготовка, переробки, власне, десь такі гроші в місяць і один запуск софтлончу влізе. Ну і ризики. Приблизно 10 тисяч на команду, яка робить гру 12 місяців, 10 тисяч на місяць – це приблизно 120к на рік. Це є ризик проєкту – 120к на рік. З плейтестом все трохи інакше. Плейтест можна провести через 2 місяці після старту проєкту річного. Перший плейтест, і проводити їх хоч кожен тиждень. Триває плейтест максимум 1 тиждень, не місяць, як софтлонч, максимум 1 тиждень. Коштує, ну, приблизно 900 баксів, там, 1000, грубо, тобто, ну, в 4 рази дешевше будь-якого софтлончу, будь-якого, найдешевшого. Ну, і ризик приблизно 10к, не 120, не весь бюджет розробки, приблизно 10к.
Власне, в цьому полягає іще одна перевага плейтестів над софтвеєм. Власне, це все на даний момент. Я готовий відповісти на питання. Так. Початком плейтесту. Ви опитуєте людину, як вона почувається перед плейтестом? Можливо, в неї якийсь стався трабл в житті, який може вплинути на результати? Дуже добре питання, дякую. Насправді, оскільки ми заміряємо емоції, то якщо людина вже прийшла з певними емоціями, вони виключують системне зміщення усіх даних. Тому наше завдання перед початком плейтесту привести людину в стан нуль. Як ми це робимо? Людина приходить заздалегідь, ну, мінімум за півгодини до початку власне гри. Людина звикає до приміщення, з нею бесідують, її напувають кавою, готують печивом і дивляться взагалі, як вона зараз поводиться, як вона зараз почувається. Якщо людина в піднесеному якомусь ейфорічному стані або не зовсім адекватному, для таких людей на плейтест не беремо, ми їм даємо якийсь втішний сертифікат там на ролики, дякуємо і відпускаємо в Бога. Яке оптимальне число юзерів і берете ви по возрасту різних юзерів? І взагалі по їх роду діяльності і прочее? Спасибо. Да, собственно, когда мы отбираем людей в проект, мы отбираем таких игроков, которые являются потенциальной целевой аудиторией, которые соответствуют целому ряду параметров по возрасту, по полу, по девайсу, по интересам к играм, по частоте играния, платят, не платят. Все эти параметры мы мониторим до того, как позвать человека в проект. Собственно, по возрасту тоже сужаем, отбираем. Как правило, в проекте мы устанавливаем рамки по возрасту до 5-7 лет разброс. Каждые примерно 5-7 лет манера поведения и восприятие игр у человека меняется. У каждого из вас меняется. У меня тоже. Поэтому, если мы хотим изучить определенную аудиторию, нужно сузить до этого возрастного интервала. Если хотим изучить более широко, ну, нужно звать больше юзеров. Соответственно, в таком одном возрастном интервале в 5-7 лет мы, как правило, приглашаем 25 человек. Для решения большинства задач этого достаточно. Приглашаем больше только в случае, если нам нужно провести сравнение вариантов. Например, когда мы приглашаем 50 человек, нам нужно чуть больше количественных данных элементарно. Или если мы работаем с монетизацией и выстраиваем систему монетизации, то мы приглашаем 75-100 человек. Но вот во всех остальных случаях мы приглашаем 25. Да. Чи є можливість проводити тести по країнах? Так, звичайно. У нас є реалізовані проекти в Британії, в Штатах, в Німеччині, в Бразилії, в Австралії, ну, власне, Нідерландах. Тобто так само за тими критеріями, які ви тільки що називалися? Так, так. Звідки завжди це звичайні гравці. Вони жодним чином не пов'язані з геймдев. Це суворе принципіальне питання. Вони не можуть бути пов'язані з геймдев, вони не можуть бути пов'язані з маркетингом, з психологією, соціологією і з IT, в принципі. Всі ці заняття дуже сильно змінюють сприйняття, тому таких людей не можна викликати на плейтест, вони не типові гравці. Де ми їх беремо? Якщо ми проводимо плейтест в Києві, то ми беремо їх на вулиці, в парках, в торгових центрах. У нас постійно працюють рекрутери, які ходять, знайомляться, заповнюють анкети, вносять базу. У нас є соціальні групи в соціальних мережах. Власне, там вони підростають органічно, там ми проводимо різні розіграші, конкурси. Розігруємо і девайси, і всілякі сертифікати, і чому так не розігруємо. Використовуємо таргетовану рекламу в Facebook AdWords, якщо це особливо зарубіжна аудиторія. Що ще? Власне, окрема англомовна група в мережах, ну, ось таким чином. Спеціальні інструменти пошуку в Facebook і прямі запити на додавання в друзі. Як ви виявляєте соціально очікувані питання? Наприклад, людині ніякого сказати, що їй не сподобалося, що вона каже, ну, так, сподобалося. Дуже важливе питання. У нас тут є величезна перевага, ми дослідники.
це не наші ігри. І коли ми комунікуємо з людьми, ми це виставляємо першим чином, ми кажемо, що наша мета дослідити, нам все одно на цю гру. Добре вона чи погана, ви можете її лаяти, якщо будете лаяти голосно, нам від цього тільки краще. Ну і все, вони розслабляються, вони розуміють, що нам, вони не зроблять нам погано, якщо полають цю гру. У розробника трохи інша ситуація. Тобто дивитись в очі людині, яка створила гру, і сказати, слухай, друже, це фігня, дуже складно. З нами такого немає. Так, не хочу. Будь ласка, стосовно одного пункту ви казали, що не потрібно слухати ідей від виконавців. Якщо, наприклад... Майже ніколи не трапляються добрі ідеї. Зазвичай це лучше. Ну, є виключення. Ну, якщо, наприклад, людина каже, що її якось функціонал не вистачає. Якщо з 10 виконавців, там 9 розказали, що їй не вистачає такої функції, ну, чим погано слухати таку ідею? Дивіться. Перепрошую. Одна річ продіагностувати, що є певна проблема. Припустимо, керування незручне, або мені б хотілося свайп замість тапу. Це діагностика проблеми і це не зовсім ідея. Ідея полягає в тому, що, наприклад, давайте додамо певну механіку. Або давайте додамо в гру там, бос-рівні, хоча їх там немає, вони не лізуть. Або давайте головного героя зробимо, там, нехай він виглядає по-іншому, буде якоїсь там космічної раси. Ось це ідеї. Це погано. Ідеї мають ідеї від розробника. Тоді гра буде органічною і цілісною. А ось зрозуміти, що так, треба замінити на свайп, це нормально. Це не ідея, це діагностика проблеми, що швидше. Тобто мова йде боси це круто. Так, так. Перепрошую. Боси це круто. Так, ну це один з прикладів. Це один з прикладів. Дякую. Розумію, дякую. Так, прошу. А как вы тестируете монетизацию? Ну, допустим, внутриигровые платежи. Как, ну, заставить человека остаться с деньгами на стадии теста? Да, это не тривиальная задача. Это на самом деле вообще не просто. Как мы это делаем? Первое, что мы делаем, мы договариваемся с человеком о том, на какую сумму максимум он будет совершать покупки. И договариваемся о том, что эту сумму, которую он потратит, он должен тратить с определенной карты, он приходит со своей платежной картой и говорит, я буду платить отсюда. Окей, мы ее фиксируем. Мы ее возместим, но по окончании проекта. Проект длится неделю. И вот неделю человек тратит свои деньги со своей карты в игре. Поверьте мне, ему болит по-настоящему. Он знает, что мы ему вернем. Наверное, мы ему вернем. Но в этот момент он тратит свои деньги со своей карты в игре. Самое настоящее. Что вы делаете в случаях, если они случаются, когда среди ваших 25 человек, с которыми вы тестируете, мнения разделяются? Да, я просто маркетинговым экспертом занимаюсь в качестве. Я только после этого могу пойти на количество. А вы, у вас есть насколько репрезентативные вам данные, которые вы получаете от 25 именно человек, и что действительно делать, если там пятеро говорят супер, пятеро говорят на как-то никак, и еще пятеро нет, господи, это кошмар. Что вы делаете? Да, тут единственное, спасибо, вопрос отличный. На самом деле, да, 25 человек не годятся для того, чтобы по ним вывести статистику, посчитать распределение, построить маркетинговый прогноз. К сожалению, исходя просто из социологии, из статистики, погрешность будет больше, чем любые данные в рамках этой выборки. Поэтому прямому сравнению количественные данные не подлежат. Если встречается такая ситуация, то это нужно расценивать следующим образом. Количественный этап – это качественный этап. Говорит только о том, что в целом у нашей целевой аудитории существует такой набор мнений. Насколько каждая из них выражена у целевой аудитории и имеет вес в рамках генеральной совокупности, неизвестно. Из этого исследования неизвестно. Если это важно и нужно определить важность, вес каждого из этих мнений, другого пути, кроме как провести опрос, не существует. Набрать количество замеров от целевой аудитории – это единственный способ. Другое дело, что опрос проводится в очень упрощенном виде, не так как плей-тест. Мы задаем буквально несколько вопросов,
набирают там 400, 500, 800 человек, в зависимости от того, как у нас выглядят получаемые данные, насколько понятен разброс между ними, насколько там большая погрешность. Задаем буквально несколько вопросов и проводим опрос. Ну вот таким образом. Это единственный путь, то есть количественник, следующий за качественным этапом. Да? Вы используете нормальный опрос? Используем. Определенного ресурса у нас нет. Чаще всего мы делаем онлайн-формы, генерим туда трафик. Только не покупаем там трафик, в котором куча ботов, а генерим честный при помощи таргетированной рекламы на разных соцресурсах. Ну и в анкете, где содержатся вопросы, где нам нужно получить ответы, содержится блок вопросов, так называемый скринер, который позволяет понять, человек вот этот человек, ответивший на вопрос, он является целевой аудиторией или он не целевая аудитория, его ответ нужно выбросить. Вот, собственно так, и ждем, пока не наберется достаточное количество ответов от целевой аудитории. Очень помогает разместить объявления, соответственно, в профильных группах, по жанрам, по играм-референсам, на форумах. У нас есть онлайн-опрос на тему аналогичной игры, зайди, ответь. Дуже короткий питання. Чи використовуєте ви айтрекінг? У нас були, скажімо так, в рамках R&D ми це пробували робити. В чому основна трудність? Айтрекер дуже добре показує, куди в основному дивиться людина, коли всі учасники дослідження бачать одне й те саме. Веб-інтерфейс, постер, відеоролик, абсолютно то саме, що можна просто накласти одне на одне і співставити. З іграми так не вийде. Ігри виглядають по-різному, в кожного гравця на екрані відбуваються свої події, і напряму просто накласти дані і отримати хітмеп не вийде. Тому ми робили відеозапис з айтрекером, потім розбивали події на типові, робили розшифровку відеозаписів, наприклад, знайшов противника, вступив в бій, програв, виграв, вихід в лобі, захід в магазин. Тобто на такі блоки дешифрували відео і потім їх співставляли між собою. Ну, були певні результати, але обсяг роботи, який треба провести, щоб проаналізувати дані айтрекера в грі, грандіозний. Просто грандіозний. Тому наразі ми це відклали. У нас є задумки щодо підвищення ефективності іншими методами. Ми над ними працюємо. Так, прошу. Как вы определяете целевую аудиторию? Вам говорят, что она такая, или вы сами в зависимости от игры? И то, и другое. В первую очередь мы спрашиваем разработчика, на кого вы рассчитывали, когда делали игру. То есть важно понимать, что игра, мы рассчитываем, что в нашу игру будут играть все значит никто. Если я рассчитываю, что в мою игру будут играть игроки 25-30 лет, как ядро, ну понятное дело, там какая-нибудь бабушка тоже когда-нибудь зайдет и будет играть. 25-30 лет мое ядро, это в основном мужчины, которые, допустим, любят планшетные мидкорные батлеры там, на военную тематику. О, вот это уже определение целевой аудитории. В первую очередь мы, конечно, спрашиваем разработчика, на кого вы рассчитывали, на какие игры вы ориентируетесь, где вы планируете брать трафик. Возможно, у вас есть какой-то ресурс дружественный вам, который даст игроков, тогда стоит ориентироваться именно на этих игроков, потому что у них есть, видимо, там общий профиль. Если нет, мы предлагаем свое мнение на основании нашего опыта, других проектов, где мы исследовали целевую аудиторию, сужали ее. Говорим, что вот в играх аналогичной тематики обычно целевая аудитория выглядит таким образом. Есть специальные методики плейтеста, где можно выявить, кому вообще больше всего нравится игра. Бывали у нас случаи, когда игра не очень нравилась тем, для кого она создавалась. Но мы находили при помощи исследований ту аудиторию, которой эта игра очень нравилась. То есть в любом случае нужно привести игру и целевую аудиторию в соответствие. Можно менять игру под целевую аудиторию, можно менять целевую аудиторию под игру. Вот были у нас кейсы, когда мы меняли целевую аудиторию под игру. Игра делалась для девочек, а в итоге игра 75% матч. Еще есть вопросы? Спасибо огромное.